Сумський академічний театр для дітей та юнацтва прем'єрить. Глядачі поспішають на виставу «Готель Мірандоліни» з надією на неймовірний вечір. Це надзвичайно важливо перезавантажитися, трішки відпочити, можливо, надихнутися, трішки поміркувати і взагалі змінити певні обставини і відпочити. Колектив театру тільки-но повернувся з гастролей в Києві. Аншлаг столичний перемістився в рідні стіни. На сцені – «Готель Мірандоліни» – комедія відомого італійського драматурга Карло Гольдоні. Це відомий класичний твір, надто відомий. Він вже десь більше, мені здається, десь понад століття йде, так, більше в усьому світі. Ну, от ми вирішили поставити цей твір, як завжди, про що? Звичайно, ну про що? Про що можна в театрі говорити в будь-який час, навіть в такий буремний, як сьогодні? Мабуть, всім хочеться тепла, затишку, кохання. От про це і вистава. Яскрава, іронічна, феєрична комедія поєдинку характерів. Мірандоліна – вродлива, розумна, завзята та надзвичайно чарівна. У неї 4 залицяльники. Всі вони різні за соціальним статусом і по-різному упадають за красуною. Любовні поєдинки – смішні і зворушливі. Режисер-постановник вистави говорить, в роботі над цією постановкою побили всі рекорди. Творча інтенсивність акторів надзвичайна, не зважаючи ні на що. Найскладніше це, звісно, що це перерви на повітряні тривоги. От нічого немає гіршого зараз, саме для артиста, тому що ми не виробляємо деталі на заводі, а це дуже справді тонка матерія. І працювати з психофізикою актора і ну, змушувати його втілювати образи, да, переживання якісь, все. Це справді потребує, ну, дуже високої концентрації і дуже сприятливої атмосфери. Тому, ну, справді, да, в таких умовах трошки важко працювати, але, ну, у нас професійний колектив, я думаю, що ми всі впоралися. Чим завершаться любовні баталії? З ким із своїх залицяльників залишиться Мірандоліна? І що переможе – статусність, гроші чи кохання? Заради цього варто навідатися до театру для дітей та юнацтва. Ходіть, ми для вас працюємо. Ми хочемо, щоб такий непростий час вам було де відпочити душею. Я б хотів, щоб це був саме наш театр. Прем'єрна вистава Сумського академічного театру для дітей та юнацтва «Готель Мірандоліни» – це і гротеск, і карнавальна стихія. А ще є над чим замислитись.